а що буде, коли ти помиратимеш? Як ти будеш дивитись на своє життя? Є багато продуктів, оксалатних продуктів, які заборонені. Все, тато буде плакати. Потрібно спочатку стартувати з оброблених продуктів, тобто... Готова? Він починає тиснути на орган. Немає нічого страшнішого, як лінь у твоїй безвихідності. У мене був власний водій, де я міг поїхати, куди мені потрібно. Готова? Це пульсора з мотита. Bueno, pues ahora te vemos después del lavado otra vez. Немає нічого страшнішого, як лінь у твоїй безвихідності. Та немає нічого солодшого, як звинувачення та критика людей, які винуваті у твоєму нещасті. І там ти будеш нещасною людиною. Але в першому варіанті, коли ти приймеш, що це лінь, що це твій стержень, який вибудовується сходинка за сходинкою, ти будеш розуміти, що досягнення твоїх цілей – це лише відповідальність твоїх рухів.
Всі ми в житті можемо потрапити в халепу, всі ми в житті можемо потрапити в різні ситуації. Дуже багато акторів, відомих акторів, які були ув'язнені, які були не зовсім сприйняті суспільством адекватно з самого початку, в подальшому досягнули визнання слави, великої слави, отримали Оскари. І все може змінитися. І в даний момент лише ти повіриш у свої слова. Знаєш, найнещасніша людина – це та, яка живе, ненавидячи себе. Один розумний чоловік це сказав, і знаєш, я думаю, що тут є фундаментальна річ, оскільки коли ти себе ненавидиш, в тебе є оправдання. Знаєш, я такий нещасний, я така нещасна, і саме сьогодні я не буду досягати результатів, нема змісту. Краще все-таки залишатись нещасним і нещасною. Треба менше руху робити, більше ліні. Але коли ти повертаєшся і дивишся на шлейф свого життя, на запах, аромати, які віддають ехо, ти бачиш, о-оу. А що буде, коли ти помиратимеш? Як ти будеш дивитись на своє життя? Ти будеш дивитись з усмішкою, чи ти будеш дивитись через втрачений призмою час? Думай завжди наперед, дивись проактивно, удосконалюйся. Я тут з тобою, щоб тебе підтримати, щоб тобі допомогти. Я впевнений, що ти досягнеш результату зі мною чи без мене, але зі мною ти досягнеш його набагато швидше. Чи це стосується ментальної сили, чи фізичної форми, чи це стосується твого візуального сприйняття світу, тому що ти можеш бачити, як муха всюди гавно, а можеш бачити, як бджілка всюди квіти та пилок. Вибір за тобою, просто мислення. Я тут, щоб переконувати тебе, переконувати себе. Ми разом у цій битві. Я не там, де я хочу бути. Ти не там, де ти хочеш бути. Ми йдемо разом. Ми маємо свій власний досвід. Ми маємо і рухаємось. Я тебе можу провести в раціональний світ харчування та раціональний світ тренування. Є певні рейтинги, розумієш, є шкала від мінусової до плюсової. І люди, які перейшли на Людинс раціон, на раціональне харчування, створене саме по моїх авторських методиках, і дійшли хоча б до третього рівня, це вже люди незрівняної висоти. Люди, які досягають ще більших вершин, там, де поступове вмикання. Читай структуру, читай, думай, наповнюйся. Бау! Вчора ми з вами поговорили про важливу тему, про дієту номер один. Ми взагалі говорили з вами про столи і наскільки вони є актуальними на сьогоднішній день. А дієта стіл, вона в свій час в архіві Радянського Союзу дуже гарно працювала на фоні того, що входив в ринок великий бум смачних, страшних продуктів. І ось коли ми з вами зараз зробимо акцент на тому, що страшні продукти, які входили на ринок, там почали відкривати супермаркети, де продавалися легкодоступні швидкі вуглеводи, продукти високої глибокої переробки, високотемпературної переробки, це все якраз було в високій концентрації. І тепер, що ми тепер отримуємо? Тепер ми з вами отримуємо реальну картину, що стіл 1, 2, 3, 4, чи 5, чи так до 15-го, вони працювали. Ці столи працювали, і це дуже важливо. Бо коли столи не працюють, ну їх би ніхто не використовував. А так, як їх використовують медики, на чисто такому державному рівні йде використання, ми можемо зробити висновок, що так, вони працюють. Але, чи вони актуальні на сьогоднішній день, чи показники дані досліджень змінились чи ні, я вже вам дав відповідь наперед, чи вчора, що змінились насправді. І ми розібрали вчора з вами саме харчування при порушеннях шлунку. Ось, саме при гастритах, так, тобто подразненнях оболонки, при язвах навіть, при рефлюксах і також при хелікобактер пілорі, да? Ось. Але ми з вами зараз маємо розглянути щось більше. Найпопулярніша – це п'ята, яку більше медики рекомендують. До мене приходять люди і кажуть: Ростику, я була на п'ятій дієті, крім того, що закрила симптоми, больові відчуття або сильні вздуття, наприклад, та, бо це ж проблема яка? От лікування п'ятим столом – це, як правило, жовчно кам'яна хвороба та плюс печінкові там, скажімо так, легка форма навіть от там до цирозу, до поганого функціонування гепатоцитів, так, тобто до фіброзу гепатоцитів, коли приходить така ситуація, коли клітини печінки погано функціонують, або коли жовчно вивідні потоки погано функціонують, так само жовчний, коли погано функціонує утворенням каменів. А це все йде в великому дисбалансі. І тут в нас є продукти, які рекомендуються, та є столи, якими люди собі можуть допомогти. Насправді, давайте зразу подивимося, як все функціонує. Та печінка – це прекрасний орган.
це чудовий орган, який потребує нашої уваги. Він дуже класно регенерується. Уявіть собі, якщо ви відріжете 70% печінки, з 30% піде регенерація цього органу автоматом. Та займає вона деякий час. По одним дослідженням це може тривати і 3 місяці, півроку. Та? Але все ж таки регенерація досить швидка, як для такого органу і в таких масштабах. Орган виконує близько 500 хімічних реакцій. Лабораторія суцільна, скажімо, деякі лабораторії не можуть зрівнятися з ним. І також нагрівання до 50 плюс градусів. 50 плюс градусів – це максимальна температура, яку в тілі можемо отримувати. А ти, я, тобто ми в тілі 50 градусів отримуємо температуру від печінки. Тому в раціональному харчуванні, в методиках є в мене шкала. Тобто є шкала рейтингу, в якому рівні ти знаходишся. От учасники, які приходять в раціональне харчування, шкалою є вихід з мінусової шкали. Бо всі, уяви собі, люди зараз знаходяться в мінусовій шкалі. Тобто є мінус 5, є плюс 5. Плюс 5 – це прям супергерой вже людина, яка суперраціонал, суперраціональне харчування, суперраціональне тренування. Мінус 5 – це людина, яка просто застрягла панічно в шлаковій їжі, застряла там, хворіє, хвороби поширюються, пігулки зростають. Тобто мінус 5, мінус 4 – це той діапазон, коли людина, як то кажуть, сама собі б'є молотком по пальцю і чекає, коли він загоїться, а він тільки лише і запалюється, розпухає. Це такий новий шторм формується. Ми зараз з вами потребуємо уваги на всі столи, так? Але вчора розібрали ми про стіл для діабетиків, так? Для шлунку, вибачте, так? Сьогодні ми розберемо стіл для жовчно-вивідних шляхів, для проблем з печінкою. І цей стіл насправді, ну, щоб ви розуміли, гепатоцити самі собі можуть дати раду при великому навантаженні. Але коли ви вживаєте алкоголь, звісно, цей стіл каже, вимкніть алкоголь. Він має рацію, ну, тобто це прикольно. Цей стіл каже, вимкніть хліб. Але зважте, не весь хліб. Вимкніть хліб, але не весь. Тут же запитання, а добре, який залишити? Ну, залишити вчорашній хліб, так? Добре, вчорашній білий, окей. Але що таке гепатоцитне ожиріння? Що таке фіброзна тканина, яка формується, яка, ну, тобто клітини, які стають простим матеріалом, який не продукує тобі, ну, нічого не робить. Просто фіброзується, і він якби мозоль на печінці. Ну, відносно. Лікарі, звісно, мене можуть не сприйняти за такі рекомендації, за такі коментарі, але все ж таки. Тобто там та тканина вже не діє. Тобто в тебе вже на пару гепатоцитиків менше, які тобі приносять там різні хімічні реакції, які можуть допомагати тобі утилізовувати багато токсинів. І ось коли ця критичність приходить до піку, це, як правило, люди, які мають високий висцеральний жир. Тобто вони можуть бути худі або товсті, немає значення. Тобто печінкові хвороби і також жовчних шляхів, вивідних жовчних шляхів, там включений також жовчний міхур, вони виділяються, як правило, з проблемою саме внутрішнього ожирення по висцеральному типу. До мене приходило багато китайців на консультацію, і ми з ними співпрацюючи дивилися, як воно все відбувається. Насправді, вони худі, а вісцеральний жир може бути більший, чим у товстої людини. Товстої людини, наприклад, більше там асцитне наповнення, та, або там жінки до 35 років по естрогеновому типу набирають, по бразильському, бразильський дуб ми їх називаємо. Саме цей стиль накопичення естрогенової, коли такі широкі бедра, і жінка, якби, вона врятує себе, бо це один з найбезпечніших типів накопичення. А от чоловіки, які полюбляють алкоголь, там, жирну їжу, солодку їжу, у них, як правило, худий такий, а два патичка, дві ножки і така хатка на курячих лапках. Та? Ось, відповідно, животик на чоловічих лапках, ножках таких тоненьких. І це якраз один з проблемних типів, тому що багато людей це ігнорує, типу, а, ну, я ж не грубий, дивись, в мене ноги худі, руки худі, просто, ну, животик, там, подумаєш, я наївся. Але коли створюється тиск, коли створюється такий вісцеральний тип накопичення, він сам по собі дуже цінний. Я не скажу, що вісцеральний жир – це зло всіх зол. Ні-ні-ні, це буде брехня. Він дуже корисний для нас. Вісцеральний жир виконує функцію підтримки, ти б не зміг нирки тримати на тому рівні, було б упущення нирок, і от як при анорексії буває, та? Тобто неконтрольованому схудненні. Людина втрачає ці можливості, органи опускаються, і так функціонування їх починає ставати поганим. Забувається протоки, тобто, ну, свої пропорції повинні зберігатись.
Але коли його забагато, він починає тиснути. Він починає тиснути на орган. Орган може не виконувати всю свою функцію через навіть такий тиск. Та? Тобто такі люди, як правило, мають проблеми з тиском, та? Гіпер або гіпо. Також ці люди дивляться на проблеми з травленням, тобто діарея часто, або навпаки, затримки з походами з опори. І це важливо зрозуміти, що система циклічна. Як правило, люди, які мають проблеми з шлунком, в них в подальшому формуються проблеми також із печінкою, з жовчно-вовідними шляхами, тому що гормон холецистонін, який формується, який дає підняття виділення жовчі в потрібній кількості для гасіння тої, скажімо так, кислої пожежі, яка падає після шлунку, то він піднімає там до 3-3,5 pH. Але якщо з шлунку виходить їжа вже 3,5, відповідно, не потрібно стільки жовчі, не потрібно стільки ензимів спідшлункової. І це, мені здається, замкнуте коло. Тому ці дієти, вони самі по собі різні. Ну, частково там є схожості, так? Але в грубому такому пропорційному стані вони різні. І багато людей не розуміють, що коли така дієта, вона відрізняється, людина може повірити у те, що це різниця говорить про те, що тих от два органи по-різному потрібно лікувати або підтримувати. Тобто в проактивній формі, що по-різному потрібно підсилювати допомогу вашому тілу. Але це зовсім не так. Це так не працює, це просто гибла схема. І нам потрібно зрозуміти, що зараз стабілізувати, наприклад, ваш організм, справді, при печінковому ожирінні, при певних проблемах, та, ну, наприклад, там гепатит, формація, так? Ну, це вже проблема. Ще які проблеми можна виявити саме з печінкою? Ми всі знаємо, що печінка, вона може нести сильну детокс-функцію в нашому організмі, те, що вона робить кожного разу. Але коли вона не може справитись, наприклад, зростає кількість аміаку. Аміак не виводиться, і людина стає просто депресивною. Крайності, там вже цироз печінки, наприклад, та? Хронічний холецистит, тобто це вже проблеми, які набуваються, які формуються. Я думаю, що там є паралель збиття шлункового соку, травлення. З цим треба бути дуже обачними. Я, наприклад, розуміючи, як виникає ожиріння печінкове, як виникає збій шлунково-кишкового тракту, на жаль, не можу погодитись, що це є ідеал. Цей стіл номер 5, наприклад, так? Бо коли ти споживаєш цю їжу, я би більше звертав увагу на глікемічний інсуліновий індекс. Ця їжа, вона перероблена, та на той час, в ті моменти, забезпечити себе свіжою їжею можна було, можливо, тільки там були крупи і хліби, різні мучні вироби, так? Відповідно, вони вибирали з гіршого найкраще. Те, що могли, те й додали. Відповідно, дякуючи засновнику цих столів. Ось, тому в цей момент це було. З одного боку, та, симптоми можна заховати. Але саму проблему, напевно, що жодна людина, на мій погляд, якщо я бачу цю картину, не могла позбутись на 100%. Тобто, пройти повне оздоровлення та реабілітацію, тобто відновлення свого організму просто на харчуванні, на столі, та, то така людина насправді його не отримала. Я підозрюю, що такі люди ще приймали додатково статини. От, вони закривають симптомними, тобто коли холестерин високий, ліпідопротеїни низької високої щільності мають сильний дисбаланс. Ну, я не буду говорити зараз там про інші якісь крапельки, жирові трігліцеридні, наприклад. Ось. Але якщо брати все-таки до уваги виділення жовчі, це першочергово йде стимуляція шлунковим соком. Чим він кисліший, тим краще. Але, значить, щоб була така класна стимуляція, можливо, навіть ви не відчували ні разу болю в шлунку, можливо, просто деколи якийсь рефлюкс, неприємне відчуття, таке легеньке печіння. Це вже перша ознака. Шлунок не повинен про себе давати знати. Що б ви там не з'їли. Навіть якщо ви раз в рік з'їли багато чогось жирного, багато тортів, багато там лимонного соку випили, апельсинового, мандаринового, грейпфрутового, ви не маєте відчувати. Тобто ви можете відчути легеньке виснаження, бо організм наповнився, тобто таке розпухання живота. Але як тільки ви
чуєте печіння, значить ви вже регулярно даєте тілу не те, що йому потрібно. І в подальшому це все буде лише загострюватись. Багато людей кажуть, що їм щось допомагає, та щось одне. Це брехня, оскільки є рівні допомоги, рівні забезпечення вашого тіла, підтримка вашого тіла. Є багато продуктів, оксалатних продуктів, які заборонені. Ну, рослини вже апріорі, коли людина хвора, в багатьох випадках багато оксалатних продуктів, та, які можуть проводити закислення, супроводжувати створення нових каменів, жовчно-каменна хвороба, та, то їх вимикають, але вони насправді є найбільшими помічниками для печінки. Так само от шпинат, редиска, рукола, чесник, цибулька. Ну, чесник, цибуля там не так, вони вже агресивно сприймаються. Ось фрукти, ніхто про них не говорить. Ці діти фрукти можна їсти, скільки ти захочеш. Невже в цьому правда, як ви думаєте? Тому що саме печінкове ожиріння, напухання, фіброзні тканини, гепатоцити переповнені виникає тоді, коли великий концентрат глюкози або цукрозамінники потрапляє у твою кров. Це проблема. Цю перешкоду потрібно долати тими кроками, які допомагають тобі раціонально діяти. Почни з того, що ти допомагаєш своєму шлунку, якщо ти його відчуваєш. Якщо ти не відчуваєш шлунку, але в тебе є ці проблеми, розпочни впроваджувати раціональне харчування по моїх методиках. Ти будеш бачити або по моєму влогу, от якщо ти пройдешся повністю поступово по всіх моїх серіях влогу, там де я досягаю своїх цілей, тобто ти знаєш, я досягаю віджимання 90 разів, підтягування, віджимання на брусах, точніше, так? Це буде 65 разів, і третє, це буде віджимання від підлоги, віджимання від підлоги 90, бруси 65 і підтягування 55, Оці три такі мої цілі. Але крім цих цілей, я туди нав'язую багато класної інформації. Знаєш, деколи заінсайдило щось, прийшла тема, Ростик, поділись, я зразу з вами ділюся, зразу, на автоматі. Тому ви обов'язково перегляньте кожен влог слідкуйте новий, це вам додасть великої кількості інформації щодо продуктів харчування, які потрібно вмикати, так, які потрібно вимикати. І ось якщо ви подивитесь продукти, які потрібно вмикати і вимикати при столі, паралель в тому, що людина вже прийшла в статус хвороби і корисні продукти їй доводиться вимикати. Тому, так, потрібно спочатку стартувати з оброблених продуктів, тобто тут говориться про зубки, це вже критична оброблена маса, я би краще все-таки на пару або на, в духовці на низьких температурах протушив, або в водичці зварити, та, зробити трішки такі протушені овочі, щоб збити клітковину, збити навантаження з ваших органів травлення, плюс побивати кислоти. В принципі, це буде доцільно, але поступово, це тиждень за тижнем, спробувати переходити більш на свіжу їжу і долучати вже поступово ті саме агресивні продукти, на їх погляд, які мають, наприклад, гіркуватий присмак. Та сама рукола там, і тому подібні редиси, і всі-всі оці схожі до цього продукти. Я думаю, що ми на цьому завершимо, оскільки дієта номер 5, вона дуже масштабна, її дуже сильно розповсюджують, є багато міфів, але ось ці міфи я щойно розкрив, щоб не затягувати це відео. Я думаю, що ще варто розібрати більше, поглибитися у цю тему, бо для мене самого це вивчення дуже важливе, бо скільки приходить людей, з 10 точно 5 були на столах. Як би це не звучало. Тому давайте будемо дивитись дієти свідомо. Я дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо ви вперше бачите мій влог. Я євродієтолог, мене звуть Ростислав Романів. Я залишив престижну посаду у Київстарі по роботі з бізнес-клієнтами Хантер Західного регіону. І в мене був власний водій, де я міг поїхати, куди мені потрібно, спілкування з прекрасними людьми, прекрасна команда, прекрасний офіс, але мене щось тягнуло далі, мені хотілося служити набагато більше. Ну і вже близько 7,5 років я служу саме у дієтології та у тренуваннях, саме методами раціонального. Там, де я знайшов всі аспекти світові, об'єднав ту систему, яка чітко прораховує і вставляє все необхідне у твій організм. Твій організм – це історія, це відхилення, це хвороби, це запальні процеси. І коли ми зараз з тобою дивимося на ту картину минулого тебе, минулої тебе, звісно, ми не можемо сприймати, якщо в тебе є, наприклад, там преддіабет, інсулінорезистентність, або діабет другого типу, чи діабет першого типу, закидувати в один і той самий режим харчування. Бачиш, навіть по столах перший, другий, п'ятий стіл, вони суттєво відрізняються. Якщо ти подивишся відеовлог назад один, та, тут вчорашній,
то ти зрозумієш, що насправді мої рекомендації тут і там трішки відрізняються, і це адекватно, вони мають відрізнятися, так само як ці столи відрізняються, просто також поступове виведення продуктів потребує твоєї уваги, слідкуй за моїми відео, слідкуй за прямими ефірами і будемо рухатись до твоєї цілі вперед, на славу Богу.